За 162 тисячі євро пішов з молотка револьвер, з якого нібито застрелився Вінсент Ван Гог. Довести, що це саме та зброя, неможливо. Але тип пістолета і калібр збігаються. Як відомо, у липні 1890-го художник вийшов на прогулянку в поле і вистрелив собі в груди. Револьвер, з якого стріляв, залишився серед поля. Там його пізніше знайшов місцевий фермер. Хто купив реліквію, на аукціоні не повідомили.